11 законопроєктів, запропонованих на Погоджувальній раді, не внесено до порядку денного Верховної Ради. Народні депутати під час сесійного вівторка не змогли підтримати законодавчі ініціативи, зокрема щодо посилення відповідальності за їзду без ременів безпеки і мотошоломів, щодо вдосконалення правового регулювання хутрового виробництва в Україні та про посилення відповідальності за безпідставну відмову у пільговому перевезенні окремих категорій громадян. Також до порядку денного не внесли проекти законів щодо реалізації конституційного права на звернення особам, які визнані судом недієздатними, щодо фінансової підтримки громадських об'єднань ветеранів та про врегулювання капеланської діяльності у Збройних силах України. Голова Верховної Ради Андрій Парубій закликав депутатів припинити займатися підготовкою до виборів, повернутися у сесійну залу і працювати, пригрозивши, що публікує результати голосування у газеті «Голос України». Народні депутати почули і все ж таки ухвалили один закон, змінивши межі Бахмутського району та окупованої Горлівки, що на Донеччині, аби люди почали отримувати соціальні виплати від держави. Щоб уже в травні українські громадяни тих звільнених вулиць вже отримали не як переселенці зарплати, пенсії, соціальні виплати, а як громадяни України. В цій залі ми десятки приймали подібних рішень, особливо в 2014-2015 роках, коли ми змушені були, враховуючи тоді дуже серйозні бої, які йшли на сході України, просто допомагати місцевим жителям отримувати соціальні виплати від України. Оголошення дефолту Україною спричинить глибоку економічну кризу. Народні депутати застерігають, відмова від сплати міжнародних кредитів може спричинити світову ізоляцію країни. Будуть арештовані іноземні активи держави, неможливо буде здійснювати запозичення коштів. А також до України застосують санкції. Зокрема, на торгівлю та на інвестування в країну. Такі обмеження призведуть до значного погіршення якості життя звичайних українців. Сьогодні українців намагаються переконати, що дефолт – це добре. Якоби Греції, Аргентині колись вдалося, вдасться і Україні. У 2015 році нам вдалося зберегти стабільність і захистити державу від дефолту, обвалу економіки і зберегти ключову міжнародну репутацію, яка настільки нам важлива для бізнесу. Нині всі ці досягнення можуть спалити за 2 секунди. Дефолт означає глибоку фінансову кризу зі знеціненням національної валюти, величезними втратами підприємців, масовим збіднінням народу, втратою міжнародної довіри і підтримки. Економісти підтверджують, нині не існує підстав для оголошення дефолту. З початку 2019 року уряд і Нацбанк виплатили 5 мільярдів 600 мільйонів доларів за валютними боргами без будь-яких ускладнень. Рівень золотовалютних резервів перевищує 9 мільярдів доларів. Нагадаємо, ідею оголосити в країні дефолт озвучив олігарх Ігор Коломойський. На його думку, у цьому процесі немає нічого страшного. Більше того, він вважає, що США та Євросоюз могли б списати зовнішні борги України. Проти такої ідеї раніше виступив президент Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Невідкладно перевірити конституційність указу президента про розпуск парламенту 8-го скликання, закликають суддів Конституційного суду народні депутати. Рішення служителів Феміди необхідне до проведення позачергових виборів, призначених на 21 липня. Парламентарі нагадують, що судді мають керуватися виключно Конституцією і захищати основний закон. Минулого тижня фракція Народного фронту звернулася з відповідним поданням до Конституційного суду. Очільник політичної сили Максим Бурбак переконує, юридичний факт розпаду коаліції зафіксовано 17 травня після оголошення з трибуни Верховної Ради заяви фракції про вихід із коаліції «Європейська Україна». Відтак нині ще триває конституційний термін – 30 днів для формування нової коаліції. Тож розпуск Верховної Ради президентом є грубим порушенням Конституції. Ми закликаємо суддів Конституційного суду не допустити тиску на себе. Це вже було в історії України, коли Конституційний суд змінив Конституцію України без волі парламенту і народу. Це рішення стало провісником революції гідності. Рішення КС мусить ґрунтуватися тільки на одному принципі – верховенство права, а не верховенство політичного рейтингу. Захистити Конституцію, захистити Україну від дефолту, захистити парламентаризм як основу демократії – таке завдання державницьких сил у парламенті.
Нагадаємо, напередодні Верховний суд відмовився розглядати позови про визнання протиправним указу президента України про розпуск парламенту та призначення позачергових виборів. У прес-службі суду повідомили, розгляд такої справи не належить до юрисдикції Верховного суду. Вибори до парламенту Венесуели анонсував президент цієї країни Нікола Мадуро. Він повідомив, що необхідно оновити Національну асамблею, аби припинити дестабілізацію ситуації в країні вже найближчим часом. Наразі у Венесуелі економічна криза, національна валюта обезцінилась у більше ніж 100 разів. Нагадаємо, у травні 2018 року у Венесуелі відбулися вибори глави держави. За даними ЦВК, чинний президент Ніколас Мадуро здобув перемогу, набравши близько 70% голосів. Проте опозиція бойкотувала вибори. Голова парламенту країни Хуан Гуайдо звинуватив Мадуро в узурпації влади і оголосив себе тимчасово виконуючим обов'язки глави держави, склавши президентську присягу. Його визнали за єдиного легітимного керівника країни понад півсотні держав світу, зокрема і у Євросоюзі. Днями у самому ЄС відбулися вибори до Європарламенту. Громадяни 28 європейських країн обрали свою долю на найближчі 5 років. Явка стала рекордною за останні 20-річчя. У волевиявленні взяли участь більше 50% виборців. За 751 місце у Європарламенті боролися 40 партій. Найбільше місць отримала Європейська народна партія. У трійці лідерів і прогресивний альянс соціалістів і демократів та альянс лібералів і демократів для Європи. Таким чином, проросійські та популістські сили не матимуть впливу на ухвалення рішень у вищому законодавчому органі Євросоюзу. Таку звістку добре сприйняли у Верховній Раді України. Перемогу на них отримали політичні сили, які виступають за єдність Європи і підтримують Україну у протистоянні з Росією. Хотів би окремо привітати наших друзів та політичних партнерів, християнських демократів, що перемогли на європейських виборах у Литві, список яких очолив Андріус Кубіліус, наш особистий друг і великий друг України. Нагадаю, що, власне, пан Кубіліус є автором нового європейського плану для України, програми масштабної фінансової допомоги для нашої держави. Законопроект про додаткову відпустку українським бійцям не підтримали народні депутати. Верховна Рада відхилила документ, який передбачав надання додаткових 14 днів відпочинку для учасників бойових дій та особам з інвалідністю, якщо вада була отримана у військових операціях на Донбасі та під час Революції Гідності. Оплачувати відпустку, згідно з документом, мав роботодавець. Цей пункт законопроекту і став каменем спотикання під час обговорення. Народні депутати переконані, ця норма може створити певні складнощі при оформленні ветеранів на роботу. Парламентарі пропонують, щоб гроші на додаткову відпустку цій категорії населення були закладені у державному чи місцевому бюджетах. Ці люди будуть мати право на декларативну додаткову 14-денну відпустку, але передбачати виплати з державного бюджету чи місцевих бюджетів на цю відпустку їм не будуть. Тобто немає знову грошей, і покладатися необхідність фінансувати ці 14 днів додаткової відпустки абсолютно правильного кроку буде на бізнес. Ми можемо досягти зворотнього ефекту, адже тепер той, хто буде приймати на роботу учасника бойових дій, буде запитувати: пане учаснику бойових дій, а що ви хочете ще й 14, щоб я вам заплатив? Тобто ви хочете 45 своїх по закону, плюс 14, може ви ще сходите і в неоплачувану пару разів? Хороший працівник з вас. Може ви мені напишете публічну заяву, що ви відмовляєтесь від цих речей? Або ж давайте якось говорити, що ви не учасник бойових дій. Блок соціальних питань на порядку денному Верховної Ради. У сесійній залі народні депутати розглядали законопроекти про підвищення соціальних гарантій українців. Утім, для плідного голосування забракло голосів. Зокрема, не підтримали парламентарі неповний робочий день для вагітних. Відповідний законопроект передбачав скорочення робочого дня на 1 годину для жінок при надії, як тільки вони стали на облік. При цьому середня заробітна плата мала бути збережена. Ініціатори законопроекту аргументували таку необхідність тим, що стан здоров'я дитини значною мірою залежить від стану здоров'я матері. Провідну роль тут відіграють соціальні чинники. Емоційна напруга майбутніх породіль, щоденна фізична та психологічна перевтома, недостатність часу для відпочинку та сну. Держава має зробити так, щоб кожна жінка
була захищена, щоб вона рожала не одну дитину, не дві і навіть не три, щоб молоді жінки мали нагоду стати багатодітними матерями, щоб вони були впевнені в майбутньому своїх дітей в цієї країні, щоб вони бачили майбутнє не тільки своє, але й своїх дітей і онуків. Тільки так ми зможемо побудувати сильну, заможну, успішну націю. Мистецтво бути мамою. У парламенті презентована виставка живопису художниці Ольги Бартиш. «Квіти для мами» – назва експозиції, яка розповідає про силу материнської любові, яка так необхідна кожному з нас. Вона без перебільшень є унікальною, адже її не треба заслуговувати чи добиватися. Вона просто є. Художниця Ольга – мати трьох дітей. Двоє хлопчиків і дівчинка, яку вони вдочерили разом із чоловіком. Жінка зізнається, аби полюбити прийомну дитину, потрібні неабияка мудрість та терпіння. Адже природу не обдуриш, потрібен час, аби звикнути і прийняти. Однак такий досвід допоміг Ользі розкритися ще більше як жінці та головне – як матері. Я вчуся бути мамою, бо як виявилося, бути мамою для кровної дитини, бути мамою для дитина з дитбудинку – це абсолютно різні речі. І через такий досвід я пізнаю оцю безмежну, безумовну любов, з якою ми мали би тут жити все життя. За фахом Ольга – журналіст, але в якусь мить помітила, що більше не отримує задоволення від професії. Відчула, що її душа прагне іншого – того, що буде наповнювати її духовно та заряджати енергією. І на думку спало спробувати себе у ролі художниці. Так як в родині майстрів пензля немає, пані Ользі довелося опановувати ремесло самостійно. Відеоуроки в інтернеті, декілька індивідуальних занять у професійного художника. Ми почули про таку художницю, дуже цікаво зацікавила взагалі життєва історія, особливо жінки, бо кажуть, знаєте, що жінки-політики не можуть не підтримувати жінок. То я можу показати, що ми ламаємо стереотипи, і талановиті жінки, вони можуть бути талановиті у всьому. Ми зараз в такому міжсезонному періоді, такому дуже специфічному, вже оголошеному виборів 21 липня, отримали сюди щось інше, на що може переключитися і по-іншому побачити світ. Наразі картини Ольги Бартиш зберігаються у приватних колекціях в Україні, Австрії, Великобританії, Італії, Норвегії, Новій Зеландії, Сінгапурі та США. «Мирне небо, щасливі діти» – така тематична експозиція, де представлені малюнки дітей-переселенців з Донбасу, стартувала у кулуарах Верховної Ради. Роботи намальовані різними техніками. Здебільшого малюнки вирізняються яскравими поєднаннями кольорів. Народні депутати, журналісти та гості парламенту можуть відвідати експозицію до кінця пленарного тижня. Захід приурочено до Міжнародного дня захисту дітей, що відзначається 1 червня. Так, організатори виставки хочуть привернути увагу до проблем дітей, ровесників війни. Я зобразив соняшник, голуба, тризубець і калину. Ну, тому що це одні з символів України. Ну, як за мир я зробив це.